Я вам пропоную нашу гостю, з якою сидить наша Інна Савіцька. Це Олена Хровенко, майстер із розпису тіла, хною. Отож, вітаю тебе. І що будемо робити? Я бачу, що на столі вже заготовлені якісь цікаві штуки. Я хотіла вам показати, як саме виглядає робота з розпису хни, як це буде виглядати. А в тебе в руках є якісь штуки. Що це таке? Так, це тюбики хни. Чорна, вона є не натуральною, синтетична хна. Бордо, колір бордо, також синтетична хна. Натуральна хна, має коричневий відтінок. З часом саме коричневою хною стали малювати розпис Махенді, розпис на тілі. Вона є безпечна. А взагалі така щось, наприклад, натуральна, не натуральна. Як це визначається? Які взагалі кольори ще можливі, окрім тих, що ти показала? Кольори можливі синій, зелений, чорний, бордо, коричневий, тобто будь-які. Але саме натуральна хна – це хна коричнева, яка робиться з сухих квіток люблії. Вона є найбезпечнішою, яка не визиває абсолютно ніяких алергій. Тобто за Інуську ми хвилюватися сьогодні можемо не хвилюватися? Сьогодні можна не хвилюватися. Показальне використання хни немає ніяких? Ніяких, абсолютно ніяких. Лише якщо у вас якісь, можливо, алергічні реакції. Це все індивідуально. Так, звичайно. Тобто ти як спеціаліст радиш все ж таки перед тим, як наносити малюнок, все ж таки спробувати? Звичайно, використати маленьку крапельку хни для того, щоб просто перевірити реакцію організму на саму хну. А взагалі малюнок хною на тілі, як давно з'явилася ця техніка в Миколаєві і взагалі наскільки вона популярна сьогодні? На сьогоднішній день це дуже популярна техніка. В Європі вона з'явилась десь років 15 назад, після кліпу Мадонни, коли вона використала малюнки на своєму тілі. І це було... По суті, задала цей тренд, так? Задала цей тренд, це було наприкінці 90-х років. В Україну це прийшло років 6 назад, саме у Львов. А в Миколаїв, ну, скоріше всього, минулим літом. Найбільш популярна, так? Це зовсім молода ще техніка. Мені цікаво, скільки вона буде триматися в мене на руці. А натуральна хна буде триматися близько 2 неділь, це точно, якщо за нею добре дивитися. Тобто буквально протирати маслом, не терти, не стирати. І цього тож буду достатньо. Гарно ходити 2 тижні. Так, в нас, як завжди, хочу для наших гостей, і, звичайно, глядачі знають, що завжди ефір будується таким чином, що я як чоловіч представляю чоловічу половину і, скажімо так, прагматично підходжу до справи і на більш романтично. Отож, а як взагалі за малюнком доглядати? Ну і трошки розпочати вже малювати, тому що мені вже не терпиться. Запитаю, як я бачу, так ти малюєш за малюнками готовими, так? За малюнками, так. За малюнками я шукаю ескізи. Я вам пропоную якось, можливо, на стіл вище трохи зробити, щоб наші телеглядачі також бачили, якщо буде зручненько. Так, і що хотілося запитати, як я зрозумів, що сильно терти, мити не можна, тобто як взагалі доглядати, тільки маслом протирати і все? Тільки маслом протирати, взагалі доглядати, ну, спеціального догляду вона не потребує. Тобто... А як бути, скажімо так, в душ, то ми все ж таки ходимо водою, обмочуємося, чи треба якось обв'язувати? Ні, звичайно, ні, це... Все нормально, воно тримається, так? Все нормально, просто користуватися душем. Перед душем, можливо, смочити шкіру маслом, щоб менше стирався малюнок. У нас є інформаційний сюжет, я так, пропоную. Так, давайте, а потім я готовий вже до наступних запитань, мене вже ж абсолютно все цікавить. Отож, давайте подивимося інформаційний сюжет про малюнок на тілі хною, дізнаємося, що ж це за техніка, а те, що не дізнаємося сюжету, запитаємо у нашої професійної гості. Модно, чуттєво, загадково. Про що це ми? Та все про те ж, про хну. Точніше, про ще один спосіб її застосування. Дозволити собі тату вдається не кожному, але зробити такий недовговічний, але надзвичайно гарний малюнок під силу. Нанесення на тіло візерунків хною – це мистецтво, яке виникло в тіні і прохолоді гаремів, куди не проникала після полуднева спека, в ніжному шелесті фонтанів і пряному ароматі перських троянд.
Хна була відома ще в давньому Єгипті, де знатні дами присвячували довгі години прикрасі тіла. Люди віддавна прикрашали своє тіло різними орнаментами. Розпис хною був відомий в стародавньому Вавилоні, Ассирії, Месопотамії, стародавній Греції і Великій Римській імперії. Малюнки хною служили не тільки вишуканою прикрасою, але й своєрідним талісманом. Люди приписували їм магічні і охоронні якості. Біотатуювання або тату із хни істотно відрізняється від звичайного татуювання. Мехенді – це не татуювання в загальноприйнятому значенні даного слова, а малюнок на тілі, який не вводять під шкіру, а наносять на її поверхню за допомогою хни. Процедура безболісна і гігієнічна. Вона виключає можливість занесення в організм інфекції. Більше того, хна, будучи природним барвником, благотворно впливає на шкіру і навіть виліковує деякі шкірні захворювання. Це прекрасна альтернатива для тих, хто боїться болю при нанесенні справжнього татуювання або хоче зробити щось тимчасове. Багато хто хоч раз в житті замислювався про те, щоб зробити татуювання. Хай не справжнє, але тимчасово. Малюнки на шкірі і виглядають красиво, і тримаються недовго, що дозволяє міняти їх під настрій. Отож, друзі, ми продовжимо. Як ви бачите, продовжується процес змалювання хною на моєму тілі. Це мехенді. Ми бачимо, що ми малюємо лотос. Так, і поки малюнок, я нагадаю нашим телеглядачам, що малюнок сьогодні виконує Олена Хровенко, майстер із розпису тіла хною. З нею сьогодні ми спілкуємося, про це дізнаємося, про цю техніку. Отож, хотілося дізнатися, Оленко, ти сказала, що для того, щоб зберегти малюнок надовго, на всі два тижні, необхідно користуватися олійкою. Що це має бути за олія? Це може бути будь-яке ефірне масло, може також оливкова олія, та, що є у вас вдома. Тож навіть в звичайному побуті можна зберегти. Звичайно, тобто олію без різниці, так? Я так розумію, що найголовніше – це те, щоб вода менше проникала на малюнок. А взагалі водою добре воно так змивається? І як воно наноситься? Він, як тобі, стягує шкіру чи ні? Я стягування шкіри не відчуваю. Відчуваю тільки як кінчик оцього конуса, оцього шприца торкається моєї шкіри. Воно навіть досить таке водянисте. А порівняно з шугарінгом, нагадаю, для тих, хто не дивився в передній фільм. Порівняно з шугарінгом – це просто задоволення. Наша Інуся спробувала на ручках своїх шугарінг, це вити депіляції, а зараз бачимо, що на цих самих руках малюємо. Тобто це менш болісно, так? Це взагалі приємно навіть. Це дуже приємно. У мене є питання до Оленки. Ти так вправно вимальовуєш малюнок, а для тих, хто вперше буде намагатись малювати, і лінії будуть не такими чіткими або не та лінія, чи можна стерти і намалювати заново? Натурально. Ну так, можна стерти, але це треба зробити якнаймога швидше, буквально пару секунд і вона вже може взятися кольором. Також можна придбати так звані наліпки татуажу, тобто намальований малюнок, вирізаний трафарет, намальований малюнок, і ви просто приліплюєте його до шкіри, угу. Обводите зверху хною, знімаєте і маєте чудовий малюнок, без будь-яких кривих ліній. Взагалі, як довго ти навчалася цьому мистецтву? І де взагалі в Миколаєві можна навчитися цьому? Я не навчалася взагалі, я відкрила інтернет і зробила висновки для себе. Так. Дивилася всякі відеоролики і сама якось для себе навчилася це робити. Отож, кожна з наших гарних телеглядачів може також за допомогою інтернету, за допомогою зараз, так як ти показуєш, навчитися прийти додому. І не тільки телеглядачки, я хочу сказати, що чоловіча половина нашої аудиторії також вправно вміє користуватися абсолютно всім і гарно малювати. Але все ж таки для того, щоб намалювати хною, мабуть, все ж таки треба вміти малювати взагалі на папері. Ти малюєш, так, окрім цього? Я малюю, так, малюю з самого дитинства, у мене ціла папка з малюнками, олівцем. Але якось я вирішила навчитися і вирішила побачити себе, можливо, в цій професійній діяльності. Мені це стало цікаво.
Угу. А взагалі, знову ж таки, прагматичне запитання мене от цікавить, і я думаю, що глядачів наших також. Один ось такий малюнок, як ти робиш Інні, скільки буде коштувати в середньому в Миколаєві? В Миколаєві буде коштувати гривень 40, можливо, 30. Це не дуже дороге задоволення. Нормально. По суті, якщо ви хочете таке біло тату, як ще називають, то ви маєте можливість не псувати свою шкіру, а ось так гарно прикрасти за буквально 50-40 гривень. Тобто можна розмалювати і більший малюнок. Так? Якщо це, наприклад, звичайно, на всю руку, то це вже буде в декілька разів більше. Це вже буде коштувати дорожче, так. Але ціна малюнка взагалі залежить від складності його, від розміру, від місця нанесення. Звичайно, місце нанесення, якщо ти так проговорила, знаєш, чоловіча половина зараз подумає про різноманітні місця. Ні. Хотілося проставити аспекти, де можна намалювати. Малюють хною взагалі все тіло, абсолютно все тіло. Це по вашому бажанню. Наш оператор розвіяв свої думки, тому що він стояв і думав, фантазія, зупинись, фантазія, зупинись, а виявилося, що... Мені, як фантазер, мені цікаво, чи малюють миколаївці, наші миколаївські красуні, на обличчі хною, тому що в мене одразу пішла асоціація з африканськими. Миколаївські ще на обличчі не малюють, але в світі така тенденція є. Багатьох, так, в світі це... Це практикується. А взагалі, якщо, наприклад, лице, то це яка частина? Це щоки, там, не знаю, лоб, чи взагалі абсолютно все лице? За бажанням, абсолютно за бажанням. Вона є безпечною, і люди, ну, не бояться, напевно, що навіть говорять, що вона є корисною. Так, з нашого інформаційного сюжету ми дізналися, що деякі люди застосовують хну навіть для того, щоб лікувати шкірні захворювання, тому що вона насичує шкіру мікроелементами, вітамінами. І є не тільки корисною, але й гарною. А ще таке запитання, ось я, наприклад, зараз ти користуєшся так натуральною хною, а якщо це, наприклад, не натуральна, тобто там використовуються барвники, після того, як змиєш, не залишається слід? Сліду не залишається, але вони тримаються набагато менше, ніж тримається натуральна хна. Угу. Тобто не більше тижня, це точно. Тобто мінуси все ж таки в цьому є. Звичайно, є, але плюси – це тільки, напевно, що різнобарвність кольорів. Угу. Що замовляють клієнтки більше – натуральну хну чи вони більш за різноманіття кольору? Жінки – натуральну хну – це малюнки на руці, розписи усілякі. Чоловіки замовляють щось більше схоже до на справжнього тату – це чорною хною, синьою, різнокольоровою. Але жінки все ж таки... Тобто навіть чоловіки можуть, звичайно, робити... Мені цікаво, що малюють чоловіки. Тому що жінки, зрозуміло, тобто чоловіки деякі це теж візеруночки, так, ось так, як так. В мене квіточка. Чоловіки щось схоже на тату, якісь малюнки, якісь тварини. А також можливо. Де вони малюють? На Ці, жаль... Як наш оператор показує, що він би розмалював собі животика. На жаль. Я чесно, коли з тобою спілкувався до ефіру і пропонував Інину руку, я думав і впевнений був 100%, що ця техніка лише жіноча, для жінок. Якби я знав, от я б зараз намалювався. Вітю, моє щастя, що ти не знав, тому що це дуже гарно надає такого східного колориту на руках і відчуваєш себе одразу східною красунею, такою принцесою. Так, дивися, нам ти і тут, в Україні, потрібно. Нічого не заважає бути східною принцесою навіть в Україні. А ще ось я дивлюся, ти не розігріваєш ці тюбики ніяк, так? Тобто... Абсолютно ніяк, їх тільки зберігати треба у холодному місці, але в тюбику саме вже хна готова до використання повністю. Продається хна в сухому вигляді, її треба розводити водою. Але це, як я розумію, зручніше. Це набагато зручніше. І підсихає вона вже, відповідно, завдяки температурі тіла, так, теплу цьому? Так, звичайно, близько години-двох, і з'явиться корочка, яку потім треба буде зняти через декілька годин, для того, щоб колір краще увібрався. Хотілося б дізнатися, як знімається ця скорочка. Просто стряхнути, просто здерти і... Тобто вона сама так, побачиш, скажімо так. А дивись, якщо, наприклад, зараз літню пору, можна також робити, оскільки рука потіє, там саме знаходяться залози, чи не можна тоді розмочити цю хну і, відповідно, витерти, наприклад, свій одяг?
Саме в літню пору роблять хну, малюнки хною. Ні, цього абсолютно не буде, тому що навіть якщо ви будете намагатись стерти її водою, вона з першого разу, з другого, навіть з п'ятого просто не зітреться. А ось мені цікаво, що як із засмагою. Тому що можна намалювати, піти засмагати, і після того, як воно зміється, залишиться білий все таки слід. І буде навіть взимку гарний візерунок. Хлопці, ви знаєте, якщо у вас є лисина, це ж можна на голові таке намалювати, піти, позаграти, навіть не треба засмагати особливо на річці там, чи десь ще в іншому місці, просто ходити під сонцем. І все, у вас буде в візерунках лисина зимою. І чи як впливає сонечко на цей малюнок, чи буде він трошки відсвітати, якщо засмагати? Сонечко ніяк не впливає. Якщо довгий час малюнок на шкірі, то, звичайно, можливо, сам малюнок буде світлішим, ніж ваша шкіра, але з часом це не буде вже так видно. Дуже гарний малюнок, ми бачимо, що він досить рельєфний. Гарно розмальовує. Як часто в тебе замовляють дівчата в Миколаївщині ці малюнки? Чи часто роблять таке? Роблять досить часто. Це є досить популярним на сьогоднішній день. Хоча минулим літом, напевно, ніхто й не чув про це. Замовляють і на руках замовляють розписи, і на ногах замовляють розписи. Який найбільший малюнок був у твоїй практиці? Тому що я розумію, що можна розмалювати зовсім усе тіло. Звичайно, можна. У моїй практиці поки що великих малюнків не було. Можливо, на всю руку малюнок. Це був, напевно, що найбільший. Як ми вже дізналися з нашого інформаційного сюжету, мехенді, як я питав, чим відрізняється мехенді від менді, це одне і те ж саме, кожен по-різному називає, як шугарінг і шугарінг. Так, до речі, зараз ось думають, чому мене клікнуло, наші соціальні мережі ВКонтакті, до речі, друзі, спілкуйтеся, навіть під час прямого ефіру ми можемо спілкуватися. Надія Надалішна, наша дописувачка ВКонтакті групи, пише, а чи можна прийти до вас в студію та намалювати собі також? Ну, без проблем, зв'язуйтеся з нами, організуємо. Передамо контакти нашого майстра. Я розумію, що наш малюнок вже підійшов до завершення. Так, все. Тож я хочу запропонувати вам, шановні телеглядачі. Ось така краса вийшла на руці у Інни. А я нагадую, що у нас сьогодні в гостях була Олена Хроленко, майстер із розпису тіла хною. Справжня художниця, тому що бачимо, що за короткий час вийшов ось такий прекрасний шедевр.